Політичні баталії за лічені дні до Нового року в нашому місті не вщухають. Поки що вони виливаються у явище, яке журналісти охрестили «бордопадом». 28 грудня в Дніпрі за рішенням суду почали зносити рекламні борди. Як з'ясувалося, усі вони належать одній політичній силі. Загалом по місту таких 180. Однак спокійно рішення суду виконати не вдалося. В процесі знесення деяких бордів виник конфлікт інтересів власників і депутатів міськради. Позиція обох сторін конфлікту – далі в сюжеті. Хотите снять? Снимите нормально. Возьмите кран, обрежьте гайки. Снимите так, чтобы можно было поставить. А что сейчас хотят сделать? Просто срезать, чтобы это выбросить. З 28 грудня кожна ніч для власників рекламних конструкцій деяких приватних підприємств безсонна, а день напружений. Як зазначає керівниця фракції «Громадська сила» в Дніпровській міськраді Катерина Збарська, шкоди завдають лише бордам, які мають відношення до їхньої політичної партії. За її словами, вже було 5 спроб зрізати рекламні конструкції. І всі вночі. Все, що сьогодні відбувається в місті, в цій отраслі, це чистий безпреділ. Його устраивает мэр города Борис Філатов. Причому це не просто наведення порядку в сфері рекламного бізнесу, это чисто сведение счетов с политическим оппонентом. Мы не против того, чтобы бигборды были снесены или упорядочены в единой какой-то композиции. Но все должно быть в рамках какой-то концепции, утвержденной городским советом. И это, если мы хотим уменьшать борды, без вопросов, давайте их уменьшим в 2, в 3, в 10 раз, но пропорционально у каждого собственника. Власники рекламных конструкций порушения законов у размещении бордов не видят. Підприємства, мовляв, сплачивают податки. Зі своими клиентами вони мають угоди, розраховані ще на 4 роки. На сегодняшний момент уже снесено 11 рекламных конструкций, то есть нанесен ущерб. Это все бигборды законные. Но если есть необходимость в их сносе по каким-либо причинам, то предприятие, собственник, как минимум должен был быть уведомлен за 3 дні для того, чтобы он сам мог произвести демонтаж. Представники міської влади в свою чергу відповідають. Їхні дії цілком законні, адже вони виконують рішення індустріального суду від 14 грудня. Згідно з ним, управлінню з контролю благоустрою у сфері зовнішньої реклами було наказано негайно демонтувати ті бігборди, які загрожують життю та здоров'ю городян. В цілому суд прийшов к виводу, що эти рекламные конструкции угрожают жизни и здоровью граждан и имуществу третьих лиц, поскольку находятся в охранных зонах инженерных коммуникаций, которые там нарушают предписания по расположению. Основания для демонтажа всех бигбордов, которые были указаны, были. И действия абсолютно законний і легітимний. Лідер партії «Громадська сила» Загід Краснов також відреагував на знесення бордів. На своїй сторінці у соціальній мережі Facebook він виказав думку, що ці події мають політичний підтекст. Також він звернувся до губернатора з проханням не оминути увагою цю ситуацію і вирішити її законно. Катерина Збарська тим часом повідомила, що представники «Громадської сили» будуть відстоювати свою правоту в суді. Станом на 29 грудня вони отримали ухвалу суду, яка забороняє виконкому міської ради здійснювати будь-які дії, направлені на примусовий демонтаж 350 рекламних конструкцій.